Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю всіх, хто разом з нами у студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Долучайтеся до нашої розмови протягом наступних 25 хвилин. Ну, а долучатись можна до нашого YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя», офіційного сайту zp.suspilne.media і до нашого студійного вайберу 095-92-00-356. Сьогодні ми будемо дізнаватися все про шлюбні договори, а також як долучитися до учнів школи вожацької майстерності. Та насамперед перейдемо до блоку новин. На виплату субсидії підвищення тарифу ніяк не вплине. З 1 січня поточного року до 31 березня цього року уряд затвердив єдиний тариф на електрику – 1 гривня 68 копійок за кіловат, незалежно від кількості спожитої електроенергії. На виплату субсидії підвищення тарифу ніяк не вплине, люди будуть отримувати кошти пропорційно нарахованих сум за комунальні послуги. Крім того, Кабмін передбачив виплати компенсації окремим категоріям населення. До 5 березня в Україні триватиме реєстрація на ЗНО. Цьогоріч вона відбудеться з 21 травня до 15 червня, і участь у основній сесії ЗНО є безкоштовною. Кожен учасник має право скласти тести не більше, ніж із 5 навчальних предметів, і до 30 квітня зареєстровані учасники тестування зможуть завантажити зі своїх інформаційних сторінок запрошення перепустки. На них буде зазначено час і місце проведення тестування. Запорізькі діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, отримуватимуть підвищені соціальні стипендії. Якщо раніше сума була у розмірі 2360 гривень, то з 1 січня підвищилася від 3405 гривень до 3592 гривні 50 копійок. Молодь області до 1 березня може подати заявки на участь у проєкті «Сила», що спрямований на розробку місцевих і національних проєктів програми інтеграції внутрішньопереміщених осіб. Програму втілює в життя Рада міжнародних наук досліджень та обмінів у партнерстві з благодійним фондом Stabilization Support Service. Відкрито набір в Академії молодіжної адвокації. Це молодіжний навчальний проєкт, покликаний допомогти впроваджувати реформи у громадах і створити спільноту лідерів для реалізації спільних ідей. Учасниками можуть стати охочі від 18 до 29 років, котрі проживають у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській чи Харківській областях. Завдяки заявки приймаються до 1 березня. Благодійний фонд «Щаслива дитина» організовує збір монет, котрі вже вийшли з обігу. Для цього волонтери встановили в магазинах та аптеках області спеціальні скриньки. Туди можна класти не лише монети, що вийшли з обігу, а й гроші, що в обігу. Збір розпочався у середині грудня. Зібрані гроші спрямують на допомогу маленьким жителям регіону, які проходять лікування в обласній лікарні і знаходяться в реанімації, та тим, кому терміново потрібна допомога, також дітям із рідкісними захворюваннями. А тепер переходимо до першої теми нашої розмови. Кохання на все життя – мрія молодих людей, котрі укладають шлюб. Але не всі з них закінчуються і мають позитивний фінал. Не рахувати майно і зберегти нерви допоможуть шлюбні договори. Як їх укласти, чи можна це зробити під час шлюбу, які права та обов'язки чоловіка та дружини, про це ми сьогодні дізнаватимемося у Володимира Віхляєва, адвоката, проректора з правової роботи класичного приватного університету. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаю вас. Отже, пане Володимире, що таке шлюбний договір? Це все-таки перша сходинка до розлучення, чи, скажімо, таке сучасне вирішення можливих проблем між подружжям, яке може потім виникнути? Я вважаю, що наразі це все-таки питання убезпечення себе від ризиків тих загроз, які, можливо, і стосовно іншого будуть з подружжя. Адже саме в цьому договорі від початку врегульовуються всі майнові питання, можливі протиріччя, через які якраз найчастіше і виникають сімейні сварки, які можуть закінчуватись розірванням шлюбу. Але якщо особи до цього відповідально підійдучи на перших стадіях відносин, шлюбних відносин, то я вважаю, що це убезпечить від багатьох подальших претензій, ризиків тощо. Тому це вже сучасний підхід, сучасне бачення. Я думаю, тим паче судова практика показує, що це набирає все більшого такого значення і популярності, ці шлюбні договори наразі.
Шлюбні договори можуть укладати лише до одруження чи вже і під час одруження подружжя? Шлюбні договори можуть укладатись як до одруження особами, які подали заяву про реєстрацію шлюбу, і відповідно ці договори набувають чинності якраз з моменту реєстрації шлюбу. А так само можуть укладатись уже подружжям в будь-який момент, коли вони забажають. Які документи потрібні, щоб укласти шлюбний договір? Власне, потрібні подаються, оскільки це документ, договір, який потребує нотаріального посвідчення, то нотаріус для цього вимагає паспорти, ідентифікаційні номери осіб. І, безумовно, якщо йдеться про майнові певні права, а саме шлюбний договір покликаний врегулювати саме майнові відносини, то право власності, документи, які підтверджують відповідне право власності, право користування тощо відповідної особи, яка планує передати для спільного користування або надати в окреме користування певне майно під час шлюбних відносин. Тому саме такі документи так само будуть потрібні для нотаріуса. Тобто це гроші, це нерухомість, все можна сюди вписати? Сюди можна вписати навіть право на систематичне утримання, а так само може бути право користування житлом, і так само і правові наслідки завершення шлюбних відносин, тобто проживаючи, перебуваючи в зареєстрованому шлюбі, особи мають розуміти, що один із пунктів контракту, він може визначати і на майбутнє певні, скажімо так, запобіжні такі заходи, механізми, а саме в разі розірвання шлюбу можна зазначити про те, що другий із подружжя, який користувався відповідним спільним майном, в разі розірвання такого шлюбу має сплатити певну суму, скажімо, якраз за фактом уже розірвання шлюбу, за цим шлюбним договором. Так само ці договори можуть і продовжувати свою дію щодо, навіть після розірвання шлюбу, щодо певних прав, обов'язків сторін стосовно відповідного майна або майнових прав. Щодо дітей, ось ще хотів запитати, чи можна вносити до шлюбного договору право на дітей? Саме право на дітей – це є особисте право безпосередньо, і воно не є майновим, це є немайнове право і немайнові, відповідно, обов'язки батьків. Щодо майнових обов'язків, щодо тих же дітей, тобто надання можливого утримання навіть під час шлюбу, надання певного майна, це може бути так само додатково визначено в відповідному шлюбному договорі. Скажіть, будь ласка, чи змінюються із роками, коли ви зараз зазначили, що можна і до одруження, і після одруження укласти такий договір, з роками, чи змінюється зміст і умови цього договору? Чи з можна їх змінити? Так, безумовно. Обидва з подружжя можуть змінити за взаємною згодою ці умови. Або один із подружжя може в судовому порядку так само змінити відповідні умови даного договору за наявності певних підстав, тобто обидва з подружжя на будь-який момент можуть за згодою погодити нові зміни, а в разі наявності істотних умов можуть в судовому порядку будь-який з подружжя так само звернутись і відстояти своє право якраз на зміну певної умови. Як так розірвати? Так само можна розірвати його будь-який момент? Так само можна розірвати, так само один із подружжя може звернутись до суду, і в судовому порядку визначається якраз розірвання цього шлюбного договору. Проте тут треба розуміти, що це мають бути певні істотні умови, зокрема, неможливість виконання цього договору. Наприклад, майно було знищено якимось чином, і далі один із подружжя просто не зможе виконувати умови цього шлюбного договору. Ця послуга шлюбний договір, вона платною є? Так, безумовно. Оскільки це є договори, які підлягають нотаріальному посвідченню. Від чого залежить? Це залежить, ну, власне, є певні тарифи, скажімо, у нотаріусів.
І залежить, зокрема від цього, від послуги конкретного нотаріуса. За кордоном шлюбний договір користується великою популярністю, особливо серед зірок. А скажіть, будь ласка, як у Запоріжжі? Чи користуються попитом наречені? Чи не отожнюють вони оцей вийшлий шлюбний договір із такою недовірою до майбутнього шлюбу? Ну, це, мабуть, більше у нас така ознака нашого певного менталітету, я б сказав. Більшість людей, які укладають такі договори, це справді більше люди високих, достатньо високих доходів, які хочуть себе теж убезпечити у певних відносинах, які часто можуть бути нерівними. І вони зарані визначають певний алгоритм, механізм, скажімо, розподілу прав та обов'язків щодо майна і застереження щодо ризиків на майбутнє, оскільки майно набуте у шлюбі у нас за презумпцією вважаються таким, що є майном спільним, спільно нажитим, і саме обов'язок покладається на ту особу, яка планує доводити, що це саме її майно, набути нею особисто, і що саме в шлюбному договорі якраз можна передбачити, яке майно буде визначатись спільно нажитим, яке майно буде визначатись особистим майном одного із подружжя. Взагалі в Запоріжжі багато таких випадків? Що показує ваша власна практика? В Запоріжжі у власній практиці я з цим не стикався, спорами, принаймні, щодо якраз чи розірвання цих шлюбних договорів. В моїх особистій практиці цього не було. Але, ну, виходячи із реєстру судових рішень, існує така відповідна практика і по Запоріжжю, і по Запорізькій області. Вона не є достатньо такою розповсюдженою, популярною. Скажімо, зрозуміло, в мегаполісах, таких як там Київ, Одеса, ми більше спостерігаємо кількість, і незважаючи навіть на кількість населення, якщо подивитися в відсотковому співвідношенні, то цей відсоток навіть на душу населення є більшим. Таких договорів. Я хотів нагадати всім нашим слухачам і глядачам, що у нас працює студійний вайбер 095-92-00-356. Якщо у вас є запитання, пишіть. Так, до речі, вже є з вайбера повідомлення до вас запитання. Ми перебуваємо у шлюбі вже кілька років, але хотіли б укласти шлюбний контракт. Чи можемо ми це зробити зараз? Ще раз уточніть, які документи треба подати і що для цього треба зробити? Ну, куди звернутися? Так, звернутися до будь-якого нотаріуса, чи це приватний нотаріус, чи державна нотаріальна контора. Власне, з собою мати паспорти, ідентифікаційні номери і відповідні документи, які посвідчують право власності або користування певним майном. Отже, друзі, хочу нагадати, що ми говорили сьогодні про шлюбні договори із Володимиром Віхляєвим, адвокатом, проректором силової роботи класичного приватного університету. Перший блок програми «Між нами» добігає кінця. Якщо хочете дізнатися, що буде далі, залишайтеся з нами. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Тож, друзі, ще раз нагадую тим, хто тільки до нас долучився, що на хвилях Українського радіо Запоріжжя і на телеканалі Суспільне Запоріжжя триває програма «Між нами». Сьогодні говоримо на цікаві теми і не менш цікаві наші координати, за якими ви можете долучатися. Ютуб-канал Суспільне Запоріжжя, наш офіційний сайт zp.suspilne.media, ну і, звісно, не забуваємо про студійний вайбер, де ви можете скористатись такою можливістю і написати питання щодо сьогоднішньої нашої теми. Тож, записуйте 095-92-00-356. Нагадаю, сьогодні у першій частині ми вже поговорили про шлюбні договори, а зараз, після невеликого блоку новин, дізнаємося, як стати учасником школи вожацької майстерності. Тож, починаємо з новин. 17 лютого у концертному залі імені Глінки Запорізької обласної філармонії свою виконавську майстерність, національний колорит та запальний настрій презентуватиме гордість мистецького світу України, національна заслужена капела бандуристів України імені Майбороди, генеральний директор, художній керівник, народний артист України Юрій Курач. Оригінальне самобутнє мистецтво бандуристів знають і люблять в усіх куточках України та за її межами. З великим успіхом проходили концерти капели Болгарії, Польщі, Югославії, Франції, Іспанії
та інших країн. До Запоріжжя капела бандуристів завітає з яскравою концертною програмою «Пісенна Україна», до якої увійшли найкращі українські пісні на різноманітну тематику від 60-х років 20-го сторіччя до сучасної української естради з цікавою театралізацією кожної пісні. Ну, окрім того, під Мелітополем відкрили фазанарій. Вже закупили 50 особин цих птахів, і наразі у птахів профілактичний карантин, який триватиме до 24 лютого. А потім ферма запрацює для всіх відвідувачів. Щорічно підприємство, до речі, випускає у мисливські угіддя від 100 до 200 фазанів. Отже, переходимо до другої частини нашої програми. З 22 лютого до 15 березня у Запорізькому обласному центрі молоді триватиме курс навчання школи вожацької майстерності. Як саме відбуватиметься це навчання і як це відбуватиметься в умовах карантину? Чи всі випускники шкіл мають можливість вже влітку отримати роботу у таборі? Про це та інше ми сьогодні будемо говорити із нашим гостем. Це директор дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Бергантина», керівник Запорізької обласної школи вожатих Сергій Куликовський. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня, ради бачити вас. Отже, пане Сергію, школа вожацької майстерності – це такий вже багаторічний проєкт. Скажіть, будь ласка, цього року у зв'язку з карантином, як відбуватимуться навчання, які зміни відбулися? У нас є такі плани. Ми плануємо зробити дві групи вживу, але на максимально великій площаді, дотримуючись маскового режиму, всіх карантинних вимог. І вперше ми будемо робити онлайн-групу. За допомогою Zoom будемо збиратися. І, наскільки я вже знаю, до цього проєкту готові долучитися люди близько з 10 областей України. Тобто ми в онлайн. В онлайн. Звичайно, в онлайн. Ми були завжди обмежені, бо це завжди проходило в Запорізькому обласному центру молоді. А зараз ми запросили багато однодумців, ті, хто хоче спробувати отримати якісь нові знання. Тому у нас буде досить велика аудиторія. То карантин вам допоміг розширити можливості, скажімо так, трохи? Можна і так сказати, але, на жаль, не допоміг працевлаштувати в тому році багато наших випускників. До речі, як того року були вони в працевлаштовані? Який відсоток з них дійшов до роботи? Чесно кажучи, точну цифру сказати не можу. Річ в тому, що за рішенням Кабміну дитячі оздоровчі заклади відкрилися лише з 1 серпня. І, на жаль, не всі запрацювали. Дуже багато наших випускників і молоді, яка планувала провести літо на курортах України, працюючи з дітьми, перевлаштувалися, кудись поїхали, знайшли іншу форму роботи, тому не можу сказати. Чи не відбуло це бажання все-таки ось займатися і працювати з дітьми? Ніхто вам не писав, не повідомляв? Дуже багато людей навпаки писали, які ж новини, що робити, куди бігти, коли вже нам дозволять працювати, чому можна працювати там санаторіям, пансіонатам, будинкам відпочинку, а таборам не можна. Дуже багато людей, які нервували, які люблять дітей, люблять літо, люблять працювати в дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, але така ситуація сталася, здоров'я – це найголовніше, особливо дитяче, тому дехто встиг попрацювати, це лише був один місяць, серпень, але все ж таки літо відбулося. Ви зазначили, що навчання відбуватиметься очно і в онлайн. Що саме викладатимуть, хто викладатиме, які дисципліни? Це більше теоретична частина, чи все-таки буде потім якась і практична? Чим взагалі відрізняється? По-перше, викладати буду я особисто, оскільки я вже більше 10 років готую педагогічних співробітників для різних таборів в Україні. України, як в Національному університеті, як в педагогічному коледжі нашому Запорізькому, так і в обласній школі вожатих. Чим відрізняється офлайн та онлайн? Коли ми зустрічаємося вживу, ми дуже багато граємо. Ми проводимо дуже багато ігор, які студенти, молоді люди вчаться потім реалізовувати з дітьми для того, щоб це не було все лише в гаджетах. Чому мінус онлайн? Ми, звичайно, позбавлені такого теплого людського спілкування. Але там також будуть свої цікаві фішки. Що стосується тем, це в першу чергу юридичні питання роботи, оскільки це молодь, 18, 19, 20 років, які документи треба підписувати при прийомі на роботу, за що вони несуть відповідальність, як нараховується заробітна плата, на що треба звернути увагу. Звичайно, дуже багато часу буде приділено педагогіці, психології, віковій психології дітей, конфліктології та
досить великому обсягу тем, які допоможуть їм успішно працювати з дітьми та багатьом отримувати перший професійний досвід. А щодо теми медицини, все-таки дитяче життя, воно безцінне, особливо для батьків. І дуже багато випадків було в Україні, коли ось, власне, діти помирали. Під час відпочинку, да, траплялися на ситуації. Такі випадки, їх, на щастя, кожного року потрошки менше. Насправді, я, як директор табору, дуже уважно дивлюся за статистикою. Ми проводимо першу домедичну допомогу заняття, розповідаємо, які при типових якихось проблемах, які можна зробити дії. Але все ж таки рекомендуємо, щоб надавалася допомога медичним кваліфікованим працівникам. В чому плюс дитячого закладу зупинення відпочинку? Там завжди є лікар, або медична сестра, або фельдшер, і, як завжди, вони знаходяться десь поруч. Тому краще зробити мінімум, особливо там при деяких травмах ми просимо просто не чіпати, особливо це стосується якогось переломів або інших травм, тому і дочекатися лікаря. Він завжди там впродовж 2-3 хвилин з'явиться на місці проблеми. Ну, принаймні, як надати першу домедичну допомогу, так, всі знають. Ну, ми намагаємося це робити. Не знаю, як це ми будемо робити онлайн. Будемо розповідати, де подивитися, відеоуроки, але без Повертаючись до навчання, скільки воно триватиме і наприкінці курсу, що отримують ваші учасники? Якісь сертифікати, які підтверджують те, що вони вже можуть працювати з дітьми? І що це за сертифікати? Як вони, якої категорії вони мають і де вони можуть потім їх застосувати? Саме навчання триває приблизно 2-3 тижні. Це від 5 до 10 занять, в залежності від форми навчання. Трошки буде розширеніше в онлайні, трошки буде менше вживу, тому що можна ж більш швидко донести інформацію. Наприкінці нашого курсу вони отримують сертифікати про закінчення школи вожатської майстерності, відповідно до закону дитячого оздоровлення. Це курсова підготовка дає право працювати з дітьми в дитячих оздоровчих закладах без педагогічної освіти. Наша програма затверджена вченою радою Запорізького національного університету, вона досить довго вже працює, і багато випускників з задоволенням їдуть до дитячих таборів. В яких закладах вони потім працюватимуть? Ви допомагаєте їм знайти роботу? Співпрацюєте з роботодавцями? Ми встановимо такий міст між роботодавцями та нашими випускниками. Наше завдання, щоб вони зустрілися, поспілкувалися. Як правило, до нас приїжджають представники 10-12 таборів, як Запорізької області, так і Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, і вони пропонують свої умови. А випускники вже самостійно обирають, де більш комфортні умови роботи, де більша заробітна плата, де краще харчування, відгуки і так далі. З роками чи змінюються критерії і вимоги роботодавців до волонтерів, до вожатів, кого вони хочуть приймати? Звичайно, дуже важливо, щоб перше, на що я особисто звертаю увагу, головне, щоб людина була адекватна, бо їй довіряють найголовніше дітей. Навчити їх можна усьому, головне, щоб у них був широкий кругозір, бажання працювати, бажання нести щось гарне у світ, своя позиція відповідно до цього світу. Ну і, звичайно, 18 років має бути. І однозначно треба ще і любити дітей, і вміти з ними провести дозвілля, і зацікавити їх. Це обов'язково. Насправді ця робота досить складна, тому що робочий день не нормальний. Цього навчити, певно, не можна, так? Це має можна бути допомогти від душі. Ну, звичайно. Тобто ті люди, які працюють з майбутніми вожатими, ми даємо базу. Але як ти її реалізуєш, як ти ставишся до дітей, до світу, до оточення, чи позитивний ти, це робити досить важко в нинішні часи, але за що ми любимо табір, там оці всі дорослі, як ми кажемо, проблеми, вони відходять на інший план. Там справжнє місто дитинства, тому за позитивом, за яскравими спогадами треба їхати лише туди. Пане Сергію, у нас вже майже немає часу. Коротко нагадайте, де можна знайти інформацію, якщо когось зацікавило. Відкрита реєстрація, ви можете знайти посилання на сайті Запорізького обласного центру молоді або у групи в Фейсбуці Школа вожацької майстерності міста Запоріжжя. Навчання безкоштовно, і ми запрошуємо абсолютно усіх.
Що ж, на цьому будемо завершувати програму «Між нами». Сьогодні у нас в гостях був Володимир Віхляєв, адвокат-проректор з правової роботи класичного приватного університету. Він нам розповів про шлюбні договори, а також ми говорили з директором дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Бригантина», керівником Запорізької обласної школи вожатих Сергієм Коликовським. В студії працював Олександр Пашненко та Єла Філонко. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».